Привіт! Мене звати Світлана Бесага, це канал онлайн Фітнес ТВ, і сьогодні ми будемо працювати над м'язами живота. Для цього нам потрібен фітбол. Отже, перша вправа. Ми будемо робити класичне скручування, але не звичайне, а золоте. Тобто ми будемо робити з великою амплітудою. Увага! Опускаємося вниз, лягаємо на нього. Важливо, щоб стегна були розслаблені і вага тіла трималась не на ногах, а на тулубі. Зануй свій крижовий відділ. Руки в замок, потилиця лежить і ми в вихідній позиції в розгинанні, в легкому розгинанні. Якщо відчувається хоча б якийсь найменший дискомфорт, зменшуй амплітуду. І слідкуй за тим, щоб ти надміру не прогиналася в поперековому відділі хребта. Відчуваємо зв'язок з крижовим відділом. Угу. Вдих ми в витягнутій позиції і з видихом виходимо в згинання. Хороша опора в задні ребра і на нижній край лопатки. Видих, видих, стегна розслаблені. Слідкуй, щоб ти не пішла вниз. І з вдихом опускаємося. Видих. Видих. І вдих. Голова лежить на руках, лікті в боковому зорі. І хороше дихання. Видих. І вдих, опустились. Видих. Прекрасна робота. Таз зафіксований. Ще 8. 7. 6. 5. 4. Прес горить. Активно у нас задіюється прямий м'яз живота. Якщо ти гарно будеш видихати, ще поперековий, глибокий м'яз. Останній. Прекрасно, опускаємося. Зараз буде дуже цікава вправа. Тут важливо не поспішати. Отже, ми ставимо живіт на м'яч. Постав руки. Витягуємо ноги. І ми м'яко йдемо вперед. Наша ціль – залишити гомілки на м'ячі. Витягнутись. Якщо вже в цьому положенні тобі важко, складно, залишайся. Потренуйся. І тут, коли ти тримаєш планку, можна просто дихати, слідкувати за тим, щоб грудина стікала вниз, щоб не було надмірного прогину. І тоді буде максимально включатись м'язи живота і поперек буде в безпеці. Давай ще раз. Поставили живіт, йдемо вперед. Відчуваємо. Старайся, щоб коліна не були зігнуті, а ноги витягнуті. І наше завдання, якщо ти тримаєш баланс, коліно тягнути до грудної клітки з видихом і з вдихом назад. Видих і вдих. Продовжуємо. Видих і вдих. Слідкуй, щоб долоні були під плечима. Ти нікуди не їхала ні вперед-назад, це важливо. І з видихом гарний видих, злегка поперековий відділ хребта округляється. І вдих назад. Вправа непроста, але дуже ефективна. Ще 4. 4. 3. 2. Останній. Супер. Акуратно, крок за кроком йдемо назад. Опускаємося. Стало жарко відразу, правда? Задіємо кості. Опора гомілки. Постав м'яч, стегно, занурь його. Слідкуй, щоб твої підйоми або були на килимку, або щоб не було слизько. Це важливо насправді. Одну ногу ми випрямляємо, витягуємо, опускаємося вниз. Занурь грудну клітку, відчуй хорошу опору в бік. Увага, рука за головою, голова лежить на руці. Друга рука витягнута. І з видихом ми будемо відштовхуватись від ребер. Нога буде йти назустріч. І тут активно у нас буде скорочуватись кості м'язу живота. Вдих
І видих вгору. Вдих. Можна руку тримати на стегні і тягнутися аж до коліна. Видих і вдих. Можна ускладнити, руку витягнути. І за рахунок довжини руки це додатково навантажує. 4. Прекрасно тримаємося. 3. Думаємо про усе на талію. Видих. Але пам'ятай, без раціонального харчування тут ніяк. І затриматись. Якщо ти відчуваєш, що можеш другу руку витягнути. 3, 2, 1. Прекрасно. Міняємо сторону. Увага, випрямили одну ногу. Впертись тазом. Добре. Грудна клітка. І слідкуємо, щоб кут в коліні був 90, щоб не йшов таз назад. Це теж важливо. Рука під голову. Другу руку випрямляємо. І після видих. Хороший обороп. Таз. Угу. І вдих. Видовжити бік. Скоротити. Видовжити. Можна руку поставити на стегно. Я думаю, що ти вже відчуваєш, як косі активно працюють. Прекрасно. Видих. Не зупиняйся. Видих. Опуститись. Можна руку витягнути. Якщо хочеться ще додати вогню. Ще 3 повтори. Видих. Не зупинятись. Видих. І ще 2. І пробуємо затриматись. Другу руку витягнути і тримати. 4, 3, 2, 1. Просто одне задоволення. Правда? Увага, ми опускаємося ще. Мусимо виконати це вправо. Ти зараз відчуєш, наскільки вона класна. Опускаємо хребет за хребцем. Подилися лежить. Одну ногу відриваємо, другу. Зафіксувати фітбол між стопами. Руки вздовж корпуса. І з видихом ми будемо тягнути м'яч вверх. А руки активні. Тут простір зберігаємо. З видихом відриваємо таз, вдих опускаємо. Тягнемо фітбол вверх. Це вже челендж для когось, просто тримати так м'яч. Активно видихаємо. І вдихаємо. Видих. І вдих. Вгору. Руки допомагають тут нам насправді. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2 і затриматись на 3 рахунки. 3, 2, 1 опуститись. 3, 2, 1 опуститись. Ще 2 рази. 3, 2, 1. Останній. Прекрасно. Ставимо м'яч. Випрямляємо ноги. Розкриваємося в грудному, відчуваємо, як м'язо живота розтягується. Отримуємо задоволення. М'яч в сторону. Захопитись за ногу замах. Потягнемо кості. Опускаємось. Бери себе за верхню руку і витягуй. Уяви, що тебе за... Не уяви, а ти відчуй, що ти спотягнеш за верхню руку, а за ногу тягнуть в другу сторону. І на витягуванні скрутись в одну сторону. І м'ясо назад. Міняємо. Вдих з видихом розкритись. Отримати задоволення, злегка закритись, зрутуватись. І назад. Чудово. Перевертаємося на спину. Випрямляємо ноги, витягуємося, розкриваємося. Голова, бажано, щоб лежала, дуже не задиралася, або можна поставити руки. І вдихаємо собі в грудну клітку. Розтягуємо м'язи живота. Дихаємо і отримуємо задоволення. Згинаємо одну ногу, другу. І ми м'яко піднімаємося вверх.
Повтори цей комплекс спочатку хоча б один раз і поступово доходь до 4 підходів. Якщо сподобалось відео, став лайк, пиши в коментарях про свої враження, мотивуй інших, щоб і твої друзі спробували це відео. Став на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші нові відео. До наступних зустрічей!